які речі повинні бути у шафі кожної модниці, як поєднати те, що на перший погляд не поєднуване. Так, сьогодні говоримо про модні луки осінньо-зимового сезону. На чолі сьогоднішніх образів стоять черевики на грубій підошві. Це практично та багатофункціонально. Вони підходять майже до всього. Скоріше перевіряти. Kids Space у вівторок о 18:30.